На Виноградівщині у селищі Вилок нарешті ремонтують дорогу, що веде до контрольно-пропускного пункту з Угорщиною. Цей автошлях роками потребував реставрації, адже чи не щодня ним проїжджають сотні великовагових транспортних засобів. Селищний голова каже, що неодноразово звертався до представників влади з проханням відремонтувати дорогу. Проте увагу на нього звернули лише цьогоріч. Я на цій дорозі прожив 30 років, тут і мої батьки на даний час живуть. Тут за 30 років я можу полічити на руці, скільки, який тут ремонт проходив. А взагалі, якщо брати, ніякий ремонт не пройшов. Ми в прошлому році звернулися до поляка Владислава. І за лічені місяці тут проведений ідеальний капітальний ремонт. У протяжністю приблизно десь 1,5 кілометра. Капітально було повністю нижня основа, бетонова основа і 7 сантиметрів верхній шар асфальту. Як зазначив нардеп на своїй сторінці у Фейсбуці, активна кампанія з лобіювання коштів на розвиток транспортної інфраструктури Закарпаття триватиме й надалі. На черзі продовження ремонту М-23 та відновлення Т-07-19 між містом Виноградів та селом Онок.